Всім доброго дня, з вами Костянтин Дубник, і сьогодні відео піде про табак для кальянчику. Ось замовив я такий табачок, танжик, як подивитися і оприділити, чи це підробка, чи настоящий. Значить, у нас такий шрифт. В настоящому голограмка. Настояща. Видно, що оригінальний. Все гарно, тільки чуть-чуть тут є нюансики, які я не люблю. Тут чуть-чуть такі отвори є. Я люблю, щоб все було ідеально, але це не критично. Зараз розріжу і покажу, що далі. І так, розрізав я. Коли ми відкриваємо, тут у нас все написано. Далі. Ось така штукенція. Рукою написано. Вага, код, також все якісно зроблено, видно, що це оригінал, така чудова маса, напід робленому табакові дуже багато жижі тут. А тут показує, що табак оригінальний, якісний. Дуже багато доводилось танж курити. Він був не оригінальний. А це мені приїхало з України. Все якісно. Все чудово. Силочку залишу нижче під відео контакти. Так що, хто полюбляє танжик, заказуйте. Перевірено. ДК гарантує.